У фіналі третьої літньої гімназіади України, який розпочався 29 червня в Хмельницькому, беруть участь кадети і кадетки та юнаки і дівчата від 2004-2005 років народження до 2006-2008. Змагаються 6 сотень школярів. Стартувала гімназіада з попередніх сутичок із вільної боротьби, в яких вирішувалося, хто виходить до півфіналів. Головний суддя змагань Григорій Васьківський з Комітету фізвиховання Міністерства освіти і науки України говорить про учасників. Це всі діти, вони завжди їздять по всім змаганням, всеукраїнським, міжнародним турнірам, чемпіонати Європи. За його словами, за підсумками змагань має сформувати команди для участі в двох міжнародних змаганнях – Всесвітній гімназіаді, яка планується в Китаї в жовтні цього року, та юнацьких європейських іграх, вони заплановані на вересень у Сербії. Та додає, участь українських борців у Всесвітній гімназіаді досі під питанням. В них дуже важкі вимоги. І зараз ведуться там конференція, переговори, чи зможемо ми прийняти ці вимоги. По прильоту команда мусить посидіти на ізоляції 2 тижні, але ж це все затрати, це кошти, харчування. Один із тренерів львівської команди Володимир Раковський говорить, буде відбір чи ні, змагання школярам після кількох локдаунів потрібні. Та додає, спортсменам важко було втримати фізичну форму на карантині, та 50 школярів Львова, які приїхали на змагання, у попередніх поєдинках, каже, виграють. А все тому пояснює, що тренувальний процес не припиняли, а перенесли заняття на вулицю. Заборона занять на свіжому повітрі – це було неправильно. Кожен тренер працює з дітьми індивідуально і може спокійно проводити заняття на вулиці. Відповідно, 2-3 пари могли елементарно працювати на вулиці, а не сидіти по квартирах. Якщо дивитися на тенденцію європейську, то наші вихованці досить успішно виступають на будь-яких чемпіонатах Європи. Серед дітей U15, серед кадетів зараз досить успішно виступають, серед юніорах зараз успішно виступають. Тому сказати, що в принципі ми готові добре виступати і готові добре показувати хороші результати. У складі команди Хмельницької області 52 спортсмени з Кам'янця-Подільського, Нової Ушиці і Хмельницького. У 14-річного кадета Іллі Франчука зі Старої Ушиці, який, розповідає, займається вільною боротьбою з 5 років, сьогодні був змагальний день. Ілля розповідає, скільки і як готувався до гімназіади. Більше місяця. Періодично боролися на дворі через карантин, а зараз потрохи пішов на спад в залі. До 15-ї години Ілля, каже, провів 3 сутички. 3. 2 виграв, 1 програв. Завжди буду боротися за 3-ю. Змагання з вільної боротьби триватимуть до 1 липня, з греко-римської – до 3 липня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.